В окупований Севастополь звозять вбитих і поранених окупантів з острова Зміїний. Із 40 зв'язківці збройних сил РФ відряджених на острів Зміїний живими повернулись восьмеро. Одночасно евакуйовано 10 тіл загиблих. Всі вони військовослужбовці частини спецзв'язку збройних сил РФ, яка дислокується в окупованому Севастополі. На сьогодні у Севастопольському військовому шпиталі переповнено відділи хірургії та травматології. У зв'язку з високим навантаженням в палатах встановлюється по 40 ліжок. Через велику кількість поранених на території Криму активно ведеться кампанія щодо донорства крові. Окупаційна влада вимагає від підприємців відправляти працівників до пунктів здачі крові. При цьому донором може стати хто завгодно. Жодних медичних документів. Не вимагається обстеження, не проводиться. Одночасно на державні підприємства півострова надійшло розпорядження окупаційної влади про відправлення до місцевих військоматів визначеної кількості чоловіків, залежить від загальної кількості співробітників. Їм пропонується підписати контракти зі збройними силами РФ на строк від трьох місяців до одного року. Обіцяють несення служби на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, як показує практика, подібні обіцянки окупантами не виконуються. Багато полонених окупантів скаржаться саме на те, що, попри обіцянки, виконувати виключно поліційні функції у захоплених населених пунктах, вони одразу опиняються на передовій.